За Сибіром сонце сходить, хлопці, не зівайте, ви на мене, Кармалюка, всю надію майте. Повернувся я з Сибіру, та не маю долі, хоч, здається, не в кайданах, а все ж не на волі. Маю жінку, маю діти, та я їх не бачу, як згадаю про їх долю сам гірко заплачу. Куди піду, подивлюся, скрізь багач панує, у розкошах превеликих. І днює й ночує. У богому нещасному тяжка я робота, а ще гірша неправда вічна скорбота. Зібрав собі славних хлопців, що ж кому до того Засідаєм при дорозі ждать подорожнього. Чи хто йде, чи хто їде, так час нудно ждати, що не маю пристанища ані свої хати, Асесори і справники за мною ганяють. Більше ж вони людей вбили, як я гріхів маю. Зовуть мене розбійником, що людей вбиваю. Я багатих убиваю, бідних награждаю. З багатого, хоч я візьму, убогому даю, а так гроші розділивши, гріха я не маю.